Хотіла оформити субсидію і пішла до ЦНАПу. Галина Іванівна каже, вартість опалення занадто б'є по кишені. Самостійно оплачувати послугу жінці важко. Їй порадили скористатися мобільним кейсом та оформити державну допомогу вдома. Я оформляла субсидію, а потім мені сказали, що діти війни, не треба буде. Я спробувала оформити діти війни, а там всього 20 рублів, це ж не помощі. Тому я прийшла опять до субсидії. Так само, як Галина Іванівна, скористатися мобільним кейсом ЦНАПу можуть усі мешканці Підгородного та кількох навколишніх сіл – Спаське, Перемога, Хуторогубиніха, Дмитрівка. Вдома отримати адмінпослуги зможуть і люди з обмеженими можливостями, і пенсіонери. Для цього треба оформити заявку. Це можуть зробити навіть родичі. У нас є у Facebook створена сторінка Центру надання адміністративних послуг, сторінка Підгороднецької міської ради. Також у нас міститься сайт міської ради, номера телефонів у нас всі доступні. Якщо це людина 80 років, тобто це потрібна копія паспорта. Якщо це інвалід першої групи, це посвідчення. На Дніпропетровщині 24 мобільні кейси. Це найбільше в Україні. Для ЦНАПів Дніпропетровщини мобільна валіза – це вже невід'ємна частина організації якісної роботи. І якщо в ЦНАПі міста Кам'янського цей мобільний кейс з'явився саме для обслуговування людей з першою, другою групами інвалідністю, то вже в сільських територіях такий інноваційний інструмент використовується не лише для мешканців, які мають певні проблеми зі здоров'ям, але й для мешканців в похилого віку, а також для мешканців віддалених сільських територій. ЦНАП у Підгородному працює в тестовому режимі та надає 265 послуг. Від реєстрації міста проживання та актів цивільного стану до реєстрації соціальних послуг, нерухомого майна та бізнесу. Поки фахівці ЦНАПу працюють у приміщенні міськради. Однак вже незабаром планують відкриття окремого центру на вулиці Центральній, 43А. Ми хотіли би, щоб це сталося через півтора місяці. Ми орієнтуємося на закінчення саме будівельних робіт, тому що в першу чергу ми від цього залежні. Нормативно ми до цього готові. У нас є персонал повністю. Ми пройшли все навчання персоналу, тому що програма Юліт надавала нам навчання. Ми дуже вдячні за це. Подібні ЦНАПи, кажуть фахівці, до січня 2022-го мають з'явитися в усіх районних центрах, а ще за рік в усіх населених пунктах, де більше 10 тисяч мешканців. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».